вас в ефірі програма «Тема дня». З 2 по 16 вересня у Херсоні триває голосування за проекти громадського бюджету. Подавали їх до 25 травня, розглядали до 1 вересня. Ось тепер нарешті херсонці можуть обрати той, який їм найбільше до вподоби. А от як це зробити і які проекти представлені цього разу на вибір херсонців, ми будемо говорити із гостею нашої студії. Це Людмила Кузьменко, голова координаційного комітету громадського бюджету Херсона. Вітаю вас. Отже, ми з вами зустрічалися на всіх етапах впровадження громадського бюджету, і нарешті настав той етап, коли херсонці зможуть обирати те, що їм пропонують інші херсонці. Нагадаємо, що громадський бюджет Херсона – це частина коштів міського бюджету, який йде на реалізацію саме проєктів, запропонованих міськими жителями. Скільки таких проєктів цього разу подали? І ви вже говорили під час попередньої зустрічі, що на таку кількість ви навіть не розраховували. Да, на таку кількість ми не розраховували. Подали в цілому 77 проєктів. Два проєкти зняли самі автори. І два проєкти ми вже і координаційною радою, і виконавчими органами міської ради, які відповідали за аналіз проєктів, зняли із голосування. І так, наразі 73 проєкти у нас прийняті до голосування. Які це проекти? Яка можливість, які проекти була подавати? От великим, які твердім? Ну, ви знаєте, дуже багато було проєктів, більшість проєктів було великих проєктів. Нагадую, що великі проєкти – це до 1,5 мільйона гривень. І малі проєкти, вартість цих проєктів до 250 тисяч гривень. І от наразі у нас дуже багато великих проєктів, які вже перейшли цю межу 250 тисяч гривень. І різного направлення. Це проєкти, які і стосуються облаштування територій, дуже багато проєктів, освітянських проєктів. І коли б ми засідали координаційним комітетом, то говорили, що все ж таки освітяни подали дуже багато проєктів, і була така думка в деяких членів координаційного комітету, щоб їх подивитися, якусь частину не допустити до голосування. Але все ж таки більшість перемогла і допустили до голосування всі проєкти. Також органами виконавчої влади, які аналізували через повторю проєкту, в принципі не було допущено до голосування 6 проєктів, але ми все-таки координаційним комітетом змінили цю думку і не допустили тільки два проекти. Ми зараз можемо побачити, як розподілялися ці проекти, які напрямки, які категорії і скільки, в яких напрямках і категоріях їх було. Маємо таку таблицю від вас. Отже, ми бачимо, скільки зараз у нас проєктів. І найбільше освітянське. І найбільше освітянське, так, це правда. От, Ярослав Концевий – це громадський активіст Херсона. Він на своїй сторінці у Фейсбук вже написав про це, що дійсно велика кількість освітянських проєктів. Освітяни в нас люди організовані, а відтак і шансів на перемоги у них більше. Чи якось буде оце координуватися і регулюватися цей момент, аби всі кошти з громадського бюджету не дісталися саме освітнім проектам, а інші не залишились без уваги? Ні, у нас прозорий громадський бюджет. І якщо ми вже допустили 73 проекти до голосування, то це вже все буде залежить від мешканців міста. Нагадую, що на великий проект потрібно зібрати 500 голосів і на маленький проект зібрати 300 голосів. І якщо в залежності від того, які будуть у освітян проекти, малі чи великі, як вони зберуть цю кількість голосів, від того і буде залежати, які проекти пройдуть. І знову, може, нагадаю, що все-таки загальний об'єм коштів, які для фінансування на всі проекти, це 10 мільйонів. 30% на малі проекти і 70% на великі проекти. І це вже в залежності від того, який проект набере більшу кількість голосів, щоб вписатися в цей бюджет і будуть ті проекти, перші, які прийдуть уже до впровадження.
Взагалі, скільки проєктів може перемогти з огляду на ті кошти, які на це виділено? І скільки коштів, на скільки коштів зараз подано проєктів? На 43 мільйони гривень подано проєктів. На 43 мільйони гривень. В нас 10 мільйонів тільки є. То розумієте, що сума така мала і будуть... Ну, як, в принципі, це виглядає? Який проєкт набере найбільшу кількість голосів, він йде першій черзі. Далі вже він знімається, ця сума, із, наприклад, якщо це буде великий проєкт, знімається із 7 мільйонів гривень, правильно? Так. Далі, ну, наприклад, він там був 1,5 мільйона гривень, значить, від 7 ми віднімаємо 1,5 мільйона і залишається у нас там 5,5, так, мільйонів. Я правильно говорю? Так. Правильно. І тоді слідуючий проєкт, знову він там на 1 мільйон гривень, і ще 1 мільйон знімаємо. Слідуючий проєкт набрав кількість голосів і так, доколи у нас не вже не закінчиться, не кошти, закінчиться гроші. Да. Ну, а от стосовно тих проєктів, які подаються, ми свідомо сьогодні не виокремлюємо жоден з проєктів, не запрошували нікого з авторів проєктів, для того, аби не склалося враження, що ми агітуємо за той чи інший проєкт. Але чи є проєкти, які от ви для себе вже виокремили і розумієте, що цей проєкт потрібен і варто, аби він переміг? Ви знаєте, я не хочу ніколи, і то також зараз наразі іде голосування за проекти. Я, ну, в принципі, не стільки, ну, не маю бажання, скільки мені якось незручно говорити, які я викремила, відокремила проекти. Хоча б яка це сфера. Ну, все-таки мені більше спорт. Ви маєте, мені більше спортивні майданчики, мені якось більше вони до душі припадають. Може, що все-таки син у мене займається спортом, і він хокей, це моя найулюблена, ну, найулюблений вид спорту. Уже так говорю, але, ну, у нас, ми повинні займатися спортом, і це мені більше до душі. Але це ж не означає, що зрештою, я там обирати будуть херсонці. Да. Зрештою, обирати будуть херсонці. Обирати будуть херсонці, обирати той проєкт, який їм найбільше подобається. А ось ті проєкти, які не пройшли, не були допущені до голосування. Що стало причиною тому? Ну, більшість тих, що проєкти не були допущені голосування, причиною стало те, що вони не відповідали тим нормам, які були пред'явлені до проєктів з боку органів виконавчої влади, з боку вже реалізації проєктів. Ми ж дивилися, і тобто органи виконавчої влади, аналізуючи ці проєкти, вони дивилися, скільки, ну, чи зможуть ми потім, чи зможемо правильно реалізувати ці проекти, чи там всі юридичні, економічні, фінансові і ці, будемо говорити, ну, проблеми будуть вирішені. І, в принципі, не стільки вирішені, скільки не буде проблем при впровадженні цього проекту. А хто, от ви вже сказали про те, що там були представники органів виконавчої влади, так, з тих людей, хто відбирали ці проекти, допускали їх до голосування. Хто ще? Проходили громадські обговорення? Проходили громадські обговорення, ви знаєте, проходили, аналізували органи виконавчої влади і далі вже роздивлявся їх координаційний комітет. І ми на координаційному комітеті знову-таки запрошували. Чому ми ще все-таки відхилили їхню пропозицію на 4 проекти? Тому що ми подивилися, що все-таки можна ці проекти, вони нас не переконали, що ці проекти можуть бути відхилені. Ну, а на 2 проекти переконали. А тепер щодо не тих... на 100%, но переконали. А тепер щодо тих, хто подавав проект. Ми теж маємо вашу інформацію зі сторінки громадського бюджету про те, такий портрет активних людей, які подавали свої проекти. Це розподіл на жінок, чоловіків, і за віком вони теж розподіляються. Так от, хто був найактивніший серед 70 авторів? Жінки більш активні, ніж чоловіки. Ну, жінки завжди більш активні, чим чоловіки, але до влади чогось добираються чоловіки. Так що тут завжди треба думати так про це, кого ми вибираємо. Ну і ми бачимо, що найбільша кількість проєктів, 24, це від херсонців віком від 26 до 35 років. Це такий портрет активного громадянина, який подавав свої проєкти на громадський бюджет 2019 року. І стосовно того,
А як же обирати ці найкращі проекти? Переходимо до головної теми сьогоднішнього дня. Отже, як можна проголосувати і хто може проголосувати? Хто може проголосувати? Проголосувати може мешканець Херсона, який не тільки проживає в Херсоні, але й працює в Херсоні, але й навчається в Херсоні віком від 16 років. Яким чином можуть проголосувати? Проголосувати можуть як в паперовому вигляді, це в центрі надання адміністративних послуг, так називаємо ЦНАП, так, так названий ЦНАП, і можуть проголосувати в онлайн формі. Ми вже говорили на попередніх передачах, що все-таки в нашому місті для прозорості бюджету була впроваджена така онлайн-форма, яка вже діє в інших містах, і вона називається «Громадський проєкт». І також можна в цій формі, не виходячи з дому, проголосувати. Ми бачимо зараз, що можна набрати у пошуковій системі «Громадський бюджет Херсона», вийти на цей сайт. І ось така форма, потрібно зареєструватися спершу, ніж проголосувати. Да, так? Потрібно зареєструватися. І тут виникають запитання, знову ж таки, аналізуючи коментарі у Фейсбук, про те, які дані потрібно вносити і де кого це зупиняє, тому що там теж вносяться персональні дані, серія паспорту. Ну, ви знаєте, я сама також попробувала проголосувати в онлайн-формі, щоб вже можна було якось оцінити цю форму. І це, зрозуміло, ми змогли тільки зробити з 2 вересня. Я попробувала зайти в цю форму, зайшла. Я являюсь клієнткою Приват24, і якщо в кого є, ну, хто являється клієнтом Приват24, банку Приватовського, так, то тоді там немає ніякого там немає проблем. Зареєструвалися, вони вибрали проєкт, проголосували. Дуже це швидко і дуже просто це зробити. Дуже просто це зробити, якщо у вас є електронний підпис. Ви також його вводите і також це легше зробити. Мені також, я читала в Фейсбуці всі ці зауваження і всі ці нарікання, які були до цієї платформи, що неможливо проголосувати в деяких випадках. Але я думаю, що ці дані ви все рівно будете, якщо там потрібно вносити якісь свої дані, ви не переживайте, вони нікуди не підуть далі громадського бюджету. І ці всі дані, вони все рівно є в тому банку, в якому ви зареєструвалися і вже через платформу якого ви будете голосувати. Тобто безпека тут гарантована? Безпека тут гарантована. Тут немає ніяких таких проблем. Ознайомитися із проектами громадського бюджету можна так само на цій сторінці. На цій сторінці ознайомитися також з усіма проектами громадського бюджету можна і на сторінці нашої сайту міської ради. Херсонцю, громадський бюджет, також там всі проекти є. Але краще вони все ж таки розміщені, будемо так говорити, на платформі. На платформі громадський проєкт. А от ті, хто вирішили голосувати не онлайн, а прийти і більше довіряють все ж таки такій паперовій формі, ви сказали, що зробити це можна у ЦНАПі. Які документи для цього потрібні? Як це зробити? Я от тут передбачила, взяла от таку бланк такий, на якому вони всі бланки ці, мене не пронумеровані, але вони всі пронумеровані, ці бланки. Він має такий вигляд, цей бланк. Ви бачите, що тут дуже уважно потрібно записати там прізвище, ім'я по батькові. І далі тут на цьому бланку, при допомозі цього бланку, ви можете проголосувати зразу за 6 проєктів. Тому що ми це ще не обговорювали, але ви повинні знати, що кожен громадянин, який проживає в місті Херсоні, він може проголосувати за 3 великих і 3 малих проєкти. І так на цьому бланку тут і є обов'язково ці 3 графи. Так що ви можете не тільки за один проєкт проголосувати, а можете проголосувати зразу за 6 проєктів. Ну, якщо за один, то відповідно всі клітинки ви ставите мінуси. І на зворотньому боці ви ставите
поставити свій підпис і що дані ці ну, не будуть ніде розголошуватися. Але зрозуміло, що ви ж повинні показати, також ідентифікувати свою особистість. Да? Щоб її ідентифікувати, то вам потрібно для цього зробити, то принести з собою або паспорт, що ви і там буде прописка, що ви проживаєте на території, або довідку з місця роботи, що ви працюєте, або довідку з місця навчання, що ви навчаєтеся в нашому місті. І тоді, будь ласка, голосуйте. Всі ці дані кожного дня, хто проголосували, ми вносимо в онлайн-форму. І в онлайн-формі там уже можна продивитися, за який проєкт, скільки голосів надано. Ми не виводимо зараз ці результати на екран, тому що змінюються вони постійно, люди продовжують голосувати. І знову ж таки, лідерами там поки є освітні проекти, поки лише про це скажемо. 6 проєктів – це максимальна кількість? Це максимальна кількість. 3 маленьких і 3 великих. Щодо ЦНАПів, коли люди там приходять, там вони можуть ознайомитися з цими проектами? Да, там також є, там вони, там, ну, там список проектів, там є список проектів, і там є заповнена форма, як потрібно проголосувати. Цю, що я вам показувала, заповнена, як, щоб не наробити помилок. А от щодо реклами самих проєктів, назвемо це так. Хто цим займається? Самі автори чи все ж таки координаційний комітет допомагає? Ні, рекламою всіх проєктів повинні займатися автори проєктів. Ми, коли робили навчання, ми говорили, що як це можна зробити, яким чином це все буде проходити. Я думаю, що всі автори проєктів це все знають. Вони можуть не тільки це зробити, вони можуть зробити різні акції. Вони можуть, я вже зараз також коли наблюдала в всіх Фейсбуці, да, і там моніторила ці всі посилання, які є в Фейсбуці, то дуже вже багато авторів свої проекти викладають і запрошують проголосувати в Фейсбуці. Відеоролики записують. Відеоролики записують, записують просто звернення до громадян, що проголосуйте за те інший проект. Можна це зробити на вуличних акціях, можна це зробити ще які-то, ну, будь-які акції, будь-які задумки авторів, які можуть цей проект, ну, прискорити його і зібрати більшу кількість голосів і показати нашій громаді, то, будь ласка, вони привітаються. На етапі ви проводили навчання на етапі подачі проєктів, і зараз на тій же сторінці у Фейсбук громадського бюджету, то там теж розповідаєте авторам про те, як свій проєкт як це робити, і ми розповідаємо не тільки авторам, ми розповідаємо і мешканцям міста Херсона, як це все зробити. У нас і відеоролики випущені, і, до речі, у нас буде 2 таких відкритих акції, вуличних акцій. Одна буде проходити в четвер, правильно, 5 вересня. Вона буде проходити на бульварі Мирному, і там відповідає громадська організація, за цю акцію відповідає громадська організація «Глобальний погляд». І там ми будемо розповідати мешканцям міста Херсона, як проголосувати за проекти, і там буде можливість проголосувати в онлайн-формі. Тому що ми беремо всі гаджети, які для цього, ну, для цього потрібні, і ви можете тоді підійти і проголосувати. Це буде завтра? Це буде завтра з 16 до 19.00. Якщо хочете проголосувати, приходьте, там допоможуть і дізнатися більше про проекти. Ну, і з голосуванням не матимете проблеми. Ми не говоримо за паперове, голосування в паперовому вигляді. Голосування в паперовому вигляді, воно проходить, можу вам також сказати таку інформацію, що із понеділка по суботу, крім четверга, вони проходять із 19 до 16 годин. З 9 до 16 години. В четверг, ну так працює ЦНАП, це із 13 до 20 годин, 20.00, і в неділю вихідний день. Чи можуть проголосувати самі автори за свої проекти? От онлайн-голосування запитую, бо знаю, що це теж передбачено. А ви знаєте, тут цікавий такий момент із цим голосуванням.
В нашому положенні, в принципі, записано, що автори можуть голосувати за проекти, але мені вже також доповідали, що в онлайн-формі автори не можуть проголосувати за проекти, їх програма викидує. Так що ми будемо, ви знаєте, в принципі, я дуже довго це повторюю. Не на всіх ефірах. Не можуть проголосувати лише за свій проєкт? Не можуть проголосувати лише за свій проєкт. Угу. Лише за свій проєкт. Ви знаєте, я дуже багато повторюю, що в нас в цьому році першого бюджету участі в нашому місті. І є дуже багато всіх, ми бачимо дуже багато помилок, які вже потрібно були змінити в положенні, яке у нас є. Ми всі ці помилки проаналізуємо і зробимо вже на слідуючий рік зовсім положення, трошечки інше зробимо його. А самі херсонці зможуть проаналізувати проекти, які є, і знати, що вони можуть подавати наступного разу. Да. А от коли ми дізнаємося про переможців? Ми дізнаємося десь 29 вересня, після 29 вересня. Угу. І щодо реалізації проєктів, ми говорили з вами про те, що цим вже буде займатися безпосередньо управління, Управління, яке відповідає за реалізацію цього проєкту. Не люди, які його подавали. Кошти не надаються людям. Тут тільки наші ідеї, а реалізація всіх проєктів буде займатися відповідне управління міської ради. Але автори проєктів можуть і повинні, не тільки можуть, і повинні, за реалізацію свого проєкту вести нагляд. Обов'язково. Це було моє наступне питання, як буде контролюватися це виконання? Контролюватися будуть і самими авторами, обов'язково координаційним комітетом буде контролюватися, і відповідними також органами міської ради. Вони нам будуть давати всі, ми на своїх засіданнях координаційного комітету будемо дуже часто заслуховувати всі проекти і їхню реалізацію. Пані Людмило, я вам дякую. І знову ж таки, повертаючись до коментарів у Фейсбук, зустрічались там такі, що ми випадково дізналися про те, що у нас іде голосування за громадський бюджет, і люди, деякі херсонці, про це не знали. Сподіваюся, що наша сьогоднішня розмова допоможе їм дізнатися більше. І не забувайте, що віддати свій голос і обрати той проєкт, який подобається саме вам, який підтримуєте саме ви, можете до 16 вересня. 29 вересня ми дізнаємося переможців цьогорічних і знову ж таки, обирайте те, що, на вашу думку, місту сьогодні найбільш необхідно. Я нагадаю, що гостею нашої студії сьогодні була Людмила Кузьменко, голова координаційного комітету громадського бюджету Херсона. Це була тема дня. Дякую, що були з нами і побачимось.